Динамо розбило Партизан та виграло групу Ліги Європи. У заключному турі групового етапу Ліги Європи Динамо, яке вже забезпечило собі місце в 1-16 фіналу, з рахунком 4-1 розгромило на своєму полі Партизан і перемогло в квартеті Б. Гості налякали господарів на 5-й хвилині ударом в поперечину, але вже через хвилину київська команда змогла відзначитися голом. Микола Шапаренко вміло зіграв у дотик на Віктора Циганкова, той прискорився, віддав м'яч на жуніора Мореса, але його удар парирував Стойкович. Снаряд відскочив до Миколи Морозюка, якому просто потрібно було не промахнутися в порожні ворота. Не минуло і півгодини гри, як рахунок став 2-0. Циганков відмінно відпасував на хід Володимиру Шепелєву, який подав у штрафну суперника. Шапаренко м'яча не дістав, проте сфера транзитом від Морозюка знайшла Мореса, бразильцю також залишалося вразити порожню рамку. Нападник Динамо знову відзначився менш ніж через 3 хвилини. Йосип Піваріч виграв верх, головою віддавши на Морозюка, той знову видав відмінний пас Моресу. Лише в доданий до першого тайму час гості змогли скоротити відставання в рахунку завдяки реалізованому Євтовічем пенальті. Але після перерви київський клуб відновив статус-кво. Циганков заробив право на 11-метровий удар, а Мораес оформив хет-трик і зробив рахунок 4-1 точним пострілом. Тим самим Динамо пройшло до 1-16 фіналу з першого місця в групі Б. Партизан завершив цю стадію турніру на 2-й сходинці та складе компанію українському колективу в наступному раунді. Динамо, Партизан 4-1 голи. Морозюк 6, Мораес 28, 31, 77 з пенальті, Євтович 45-4 з пенальті. Динамо, Бущан, Кенджера, Хачеріді, Кадар, Піваріч, Шепелєв, Буяльський, Гармаш 66, Морозюк, Шапаренко, Бесідін, 77, Циганков, Гонсалес, 83, Мораес, Партизан, Стойкович, Вулічевич, Н.Р., Мілетіч, Мітрович, Н.Г., Мілетіч, Пантіч, Більєр, Джурічкович, 77, Євтович, Сума, Соломон, Ожегович, 66, Тавамба, попереджені, Морозюк, Шепелев, Більєр, Н.Г., Мілетіч, Джурічкович, за матеріалами сайту news.gr.com.